Вітаю вас на каналі Світ Казок Астрід Ліндгрен Роня, дочка Розбійника. ЧАСТИНА п'ята. Рано вранці діти пішли до річки поглянути, чи не спіймалася в мережу рибина. Рибу треба витягати, поки закує зозуля. сказала Роня. Вона весело бігла підстрибом поперед бірка вузенькою стежечкою, що в'юнилася стрімким узбіччям гори, зарослої молодими березами, і на повні груди вдихала в себе пахощі березового листя. То були чудові пахощі весни, що сповнювали її радістю, тому вона й бігла підстрибом. За нею ішов бірк, ще не зовсім прочумавшись зі сну. Якщо там справді є що витягати, ти, видно, сподіваєшся, що мережа повна риби? Цій річці є лососі, мовила Роня, було б дивно, якби хоч один не втрапив у нашу мережу. Було б дивно, якби ти, сестро моя, скоро не шубовснула стрім голов у воду. Це мої весняні підскоки, відповіла Роня. Бірк засміявся. «А як же весняні підскоки, і ця стежка, ніби для них протоптана. Як ти гадаєш, хто її перший почав топтати? Мабуть, батько, відповіла Роня, коли сидів у ведмежій печері, він любить лососину завжди любив її. Роня замовкла вона не хотіла думати про те, що Матіс любить і чого не любить. Вона згадала свій сон, який також хотіла забути, але думки вперто поверталися, мов набридливі мухи, і не хотіли відчепитися від неї. Та враз вона побачила лосося, що, полискуючи, кидався в мережі. То була велика рибина, її мало вистачити їм на кілька днів. Бірк був задоволений. Ну, з голоду ти не помреш. Це я тобі обіцяю, сестро. Сказав він, витягаючи рибину з мережі. Поки не настане зима, відповіла роня, та до зими було ще далеко, навіщо думати про неї вже тепер, і набридливі, як мухи, думки про домівку роня теж відганяла від себе. Діти поверталися до печери, несучи на дрючку лосося і тягнучи за собою зламану вітром березу. Вони причепили її шкіряними линвами собі до пасків. І скидалися на тяглових коней, що на силу спиналися стежкою на гору з навантаженим деревиною возом. З березини надумали зробити собі дерев'яні миски та інше начиння. Бірк обрубав березовий стовбур від гілля, та коли він обрубував його, сокира ковзнула і поранила йому ногу. На стежці лишалися криваві сліди, але бірк цим не журився. Ет, нема про що балакати, кров ітиме, поки втомиться. Дуже так бадьорися, сказала Роня, Може, нагодитися мандрівний ведмідь принюхається до твого сліду і захоче поласувати такою смачною кров'ю. Бірк засміявся. То я покажу йому кров зі списом у руках. Мати, звичайно, прикладала торф'яний мох, коли йшла кров, задумливо мовила Роня. Мабуть, мені треба насушити його, бо хто зна, коли тобі знов заманеться рубнути себе сукирою по нозі. І вона, не відкладаючи задуманого, принесла цілий оберемок моху і вистелила на сонце сушити. Коли Роня повернулася, бірк пригостив її спеченим на жару лососем, і не тільки того разу. Вони ще довго робили те саме їли лососину і заготовляли дерев'яні кружальця на миски. То була неважка робота. Вони вирізували кружальця одне за одним, і жодне не розкололося. Скоро в них уже було п'ятеро чудових дерев'яних кружалиць, з яких треба було тільки видовбати миски, бо якраз стільки мисок вони собі надумали зробити. Але вже третього дня Роня спитала Бірку, що по-твоєму гірше печена, лососана чи мозолі на пальцях? Бірк не знав, що відповісти. Бо те й те було однаково погане. Та я твердо знаю ось що. Нам треба було б мати хоч долото, бо з самим ножем ми тільки намучимося. Та іншого знаряддя в них не було, тому вони шкрябали, різали, поки нарешті вийшло щось схоже на миску. Більше я до віку не робитиму мисок, сказав Бірк. Зараз востаннє на гострю ножа. Давай його сюди. Ножа? перепитала Роня. Він же в тебе. Бірк похитав головою. Ні, ти ним стругала остання. Давай. У мене нема ножа, відповіла Роня. Не чуєш, що я кажу? То що ти з ним зробила? Роня розсердилась. Що я з ним зробила? Це ти стругав ним останній? Не бреши, сказав Бірк. Вони замовкли і почали завзято шукати ножа. Шукали скрізь. У печері на площинці перед нею. Тоді знову у печері і знов на площинці, але ножа ніде не було. Бірк холодно глянув на Роню. Хіба я не казав тобі, що без ножа не проживеш у лісі? То треба було його краще глядіти, відповіла Роня. Взагалі ти поганець, бо скидаєш вину на інших, коли сам зробиш якусь шкоду. Бірк побій із люті. Он що? Ти знов своєї, дочко розбійника. Бачу, що ти така, як і була, і я повинен жити разом з тобою. Не повинен, борчен розбійнику, відповіла Роня, — Живи зі своїм ножем, якщо знайдеш його, і взагалі йди до бісової матері. Вона залишила пірка в печері і побігла стежкою вниз. З люті в неї аж сльози бризнули з очей. Вона піде собі в ліс, щоб не бути з ним, і більше ніколи не побачить його, не перемовиться з ним жодним словом. Бірк бачив, що вона й не думає повертатися. Це його ще дужче розсердило, і він гукнув їй навздогін. Хай тебе заберуть, літавиці, ти з ними однієї породи. Погляд його упав на мох, що лежав розстелений перед печерою. Це була ронена, безглузда забаганка. І з люті бірк розкидав його ногою. Під мохом лежав ніж. Бірк довго дивився на нього, потім узяв його в руки, адже вони були перешукали весь мох, як ніж міг там опинитися із чиєї вини. Принаймні Бірк знав, що мох опинився тут з роненої вини. Вона взагалі лиха й дурна, з нею важко витримувати. А то б він побіг за нею і сказав, що ніж знайшовся. Та нехай собі сидить у лісі. Поки переказиться і стане знов така, як усі люди. Бірк заходився гострити ножа і гострив, аж поки лезо стало, мов бритва. Тоді потримав його в руці, відчуваючи, який він зручний, гарний ніж, і вже ніде не зникає. Зникла тільки його злість, минула, поки він гострив ножа. Тепер він мав би бути задоволений: ніж знайшовся, але роні немає. Може, це тому щось так дивно що мить у нього в грудях. «Живи зі своїм ножем. Отак вона сказала. Бірк знову відчув злість, а де вона житиме. Йому, звичайно, байдуже, нехай товчеться і бігає, де хоче. Та коли вона зараз таки не вернеться, то нехай нарікає на себе. Тоді ведмежа печера буде безжально закрита для неї. Добре було б, якби вона про це знала, але він не побіжить у ліс шукати її, щоб сказати. Що на неї чекає. Звичайно, потім вона повернеться, проситиметься назад, плакатиме, та він ось що скаже їй. Треба було вернутися раніше, а тепер уже запізно. Бірк проказав ці слова вголос, щоб почути, як вони звучать, і затремтів, які жорстокі слова для тієї, що мала бути його сестрою, але вона сама вибрала собі втечу він її не виганяв. Чекаючи, бірк трохи попоїв лососини. Ця риба дуже смачна, коли їси її перші три або чотири рази, але тепер, десятого разу, кожен шматок виростав в біркові в роті, і його ніяк не можна було проковтнути. Хоч це все таки їжа, а що їсть та, яка блукає в лісі, що їсть роня? Звичайно, там є зелене листя і курінці, якщо їй пощастить знайти їх. Та це не його клопіт, хай собі блукає, поки геть виснажиться. Сама цього хоче, бо й досі не приходить. Години спливали, і Біркові було якось на диво порожньо без роні. Він не міг ні до чого взятися, бо її не було поряд, а щем у грудях став ще дошкульніший. Бірк побачив, як із річки здіймався туман, і згадав той давній випадок. Коли він змагався за роню з підземлянами. після того він ніколи не заводив про це мови, тому Роня не знала, що її підземляни можуть легко звабити, яка вона була тоді сердита на нього, навіть укусила в щоку, що й досі залишився невеличкий слід. Та однаково Роня подобалась йому. А вже ж, сподобалась відразу, як він побачив її, але Роня про це не знала він їй про це ніколи не казав. А тепер уже запізно. Віднині він житиме в печері сам, зі своїм ножем. Як вона могла сказати такі жорстокі слова, він залюбки шпурнув би ножа в річку, аби тільки міг цим повернути роню. Так, навіть не задумався б. Вечорами туман часто стіймається над річкою, в цьому немає нічого небезпечного. Та хто може бути певен, подумав Бірк, що сьогодні він не посуне й на ліс? Тоді з темної глибини можуть вирнути підземляни. Хто ж захистить роню від їхнього знадливого співу? Мабуть, це вже на його клопіт. Та його чи на його тепер не час про це розмірковувати він мусить побігти до лісу, мусить знайти роню. Бірк бігав, поки геть засапався, шукав роню по всіх стежках і по всіх місцях, де вона могла бути, гукав її так, що аж лякався свого голосу. Боявся, що приманить цікавих і жорстоких літавиць. Хай тебе візьмуть літавиці. гукнув він їй тоді навздогін, а тепер йому було соромно згадувати про це. Мабуть, літавиці таки взяли Роню, бо її ніде немає. Чи, може, вона пішла до Матісової фортеці? Може, тепер вона стоїть перед батьком навколішки і просить, благає, дозволити їй залишитись удома і бути його дитиною. А бірка вона ніколи не проситиме, не благатиме, щоб він прийняв її до ведмежої печери. Вона сумувала за батьком, це було видно, хоч не хотіла показувати цього біркові. Тепер вона, звичайно, рада, що залишила ведмежу печеру і того, хто мав бути її братом, і їй є чим виправдатись, дарма шукати далі. Бірк здався. Треба вертатися до печери і до своєї самоти, хоч яка вона гірка. Весняний вечір був прекрасний, наче боже диво, але Бірк не помічав його. Він не сприймав вечірніх пахощів, не чув пташиного щебету, не бачив трави, квіток, відчував тільки, як у нього щеміло серце згоря. Раптом до нього долинуло далеке іржання смертельно наляканого коня. Він кинувся на те іржання, і, чим ближче підбігав, то воно ставало відчайдушніше. Та ось він побачив і самого коня на невеличкій галявині між ялинами. То була кобила і з роздертих грудей у неї цибеніла кров. Видно було, що кобила злякалася бірка, але не втекла, тільки заіршала ще жалісливіше, наче просила його допомогти їй у біді. Бідолашна, сказав Бірк, хто тебе так тяжко поранив? Тієї миті він помітив роню. Вона вибігла з-поміж ялин і помчала просто до нього, обличчя в неї було мокре від сліз. Ти бачив ведмедя? крикнула Роня. Ох, бірку, він спіймав її лошадку і вбив. Роня плакала з розпачу, а бірк відчував нестримну радість. Роня жива, її не вбив ведмідь, і ні матіс, ні літавиці не відняли її від нього, як йому було не радіти. Роня тим часом зупинилась біля кобили, побачила, як у неї з роздертих грудей тече кров і враз почула в собі ловісен голос. Вона вже знала, що треба робити. Вона гукнула Біркові Швидко принеси торф'яного моху, а то кобила зійде кров'ю. А як ти? Тобі не можна залишатися поблизу небезпечного мандрівного ведмедя. Біжи. крикнула Роня. Я повинна лишитися біля кобили, їй потрібна підтримка. І торф'яний мох швидше, і Бірк щодуху помчав до печери. Поки його не було, героя тримала кубилу за голову. Вона ласкаво, як тільки вміла, заспокоювала її, і кубила стояла спокійно, ніби розуміла мову дівчини. Вона вже наїржала, мабуть, не мала сили. Час від часу по її тілі хвилею пробігали дрижаки. Ведмідь заподіяв кубилі страшну рану. Бідолаха, вона намагалась захистити своє лошадку, проте його вбито. І, мабуть, кубила відчуває, як з її тіла поволі крапля по краплі витікає життя. Уже смеркло, скоро настане ніч. Може, кубила не побачить другого ранку, якщо бірк не повернеться, поки не буде вже запізно. Але Бірк повернувся з цілим оберемком моху. Кращого водоувіска роня не бачила. Вона колись скаже про це Біркові, але не тепер тепер вона не має часу. Діти приклали до рани віхоть моху і побачили, як швидко він просяк кров'ю. Вони наклали більше моху і міцно обв'язали навхрест груди кобилі своїми шкіряними линвами. Вона стояла спокійно і дала себе обв'язати, наче розуміла, що діти роблять. А за найближчої ялини визирнув товстогузик і не зрозумів, що вони роблять. Навіщо вони її перев'язують, похмуро промормотів він. Роня й бірк зраділи його появі, бо тепер вони знали, що ведмідь пішов геть. Ведмеді й вовки остерігаються дітей мороку. Ні товстогузики, ні поночівники, ні сірячки не бояться жодних хижаків. Самого їхнього духу досить, щоб ведмідь тихенько чкурнув у лісову гущавину. Лошадко було тут, промимрив Товстогузик, а тепер його нема. Воно пропало, більше не стрибатиме. Ми й самі знаємо, гірко мовила Роня. Вони залишилися на ніч біля кобили, то була безсонна і холодна ніч, та це їх не журило. Вони сиділи поруч під густою ялиною і розмовляли про все тільки не про свою сварку, наче забули про неї. Роня почала розповідати, як на її очах ведмідь убив луша, але замовкла. Надто їй було тяжко. Таке часто трапляється в матісовому лісі і в інших лісах також, сказав Бірк. Опівночі вони замінили мох, тоді натрохи поснули і прокинулися, коли вже почало світати. Дивися, кров більше не йде, сказала Роня. «Мох сухий сухісінький. Вони подалися до печери. Кубило вони повели з собою. Її не можна було залишати саму. Їй було важко й боляче ступати, але вона радо йшла за дітьми. Нагору вона й здорова, не видряпалася б, сказав Бірк. Що нам із нею робити? Недалеко від печери, серед ялин і беріз була криничка, з якої діти брали воду. Вони повели кобилу туди. Пий, щоб знов набралася крові, лагідно сказала Роня. Кобила пила спрагло й довго, потім бірк прив'язав її до берези. Нехай постоїть тут, поки загоїться рана. Сюди не прийде жоден ведмідь, про це я вже подбаю. Роня погладила кобилу. Не побивайся так, сказала вона. Другого літа ти знов матимеш лоша. Раптом вона помітила, що з вим'я кобили капає молоко. Це молоко мало пити лоша, сказала вона, а тепер, замість лошати, віддай його нам. Добре, що в них була дерев'яна миска, Роня принесла її з печери і надоїла повно молока. І кобилі стало легше, коли спорожнилося набрякле вим'я, і бірк дуже зрадів, що є молоко. Ми маємо свійську худобину, сказав він. Треба її якось назвати, яке, по твоєму, ім'я личило б їй. Роня довго не думала. Давай назвемо її Лія. Матіс, коли був хлопцем, мав кобилу, що так звалася. Бірк погодився гарне ім'я для кобили, для такої, що уникла смерті. Елія лишиться жива, тепер вони були певні. Вони нарвали їй трави, і кобила заходилася їсти на весь рот. Тоді вони відчули, що й самі голодні. Треба було йти додому, до печери і чогось попоїсти. Але Лія стривожено повернула до них голову, коли вони рушили від неї. Не бійся, заспокоїла її роня. Ми скоро повернемось і дякуємо тобі за молоко. Діти були раді, радісінькі, що мають молоко свіже, охолоджене водою з кранички. Вони сиділи на площинці перед печерею, їли хліб із молоком. І дивилися, як сходить сонце, і починається новий день. Шкода, що ніж загубився, мовила Роня. Бірк витяг ножа й показав його роні. Добре, що він знайшовся, він лежав під мохом і тільки чекав, поки ми скінчимо сваритися й ображати одне одного. Роня трохи помовчала, тоді сказала Знаєш, про що я оце подумала? Що дуже легко без потреби все зіпсувати. Відтепер ми про це пам'ятатимемо, мовив Бірк. А знаєш, що я оце думаю? Думаю, що ти вартіша за тисячу ножів. Роня глянула на нього і усміхнулася. Тепер ти дурний, понад усяку міру. Так часом Ловіса казала Матісові. Минали дні. Весна перейшла в літо, стало тепло. Тоді почалися дощі. Цілими днями й ночами з неба лилося, мов з відра, і ліс посвіжішав і зазеленів, як ніколи досі. А коли дощі скінчилися і засяяло сонце, ліс дихнув таким літнім теплом, що Роня запитала Бірка, як він гадає, чи в інших лісах на землі є стільки пахощів, як тут. Хлопець відповів, що немає ніде. Рана в кобили давно загоїлася. Діти пустили її, і тепер вона ходила з табуном, але молоко давала їм далі. Ввечері її табун опинявся поблизу печери і, щоразу, роня з збірком, підходили до лісу й гукали лію. У відповідь кубила іржала, щоб діти знали, де саме її шукати, бо хотіла, щоб вони її видоїли. Решта коней у табуні скоро також перестали боятися дітей. Часом вони з цікавості підходили і дивилися, як лію доїли. Адже більшої дивовижі вони ніколи не бачили. Громило й скажений часто підступали так близько, що лія щулила вуха і замахувалась на них, але коники на те не зважали. Вони грайливо штовхали один одного, ставали дибки і підстрибували, бо були молоді й хотіли гратися. Тоді раптом чвалом кидалися навтіки і зникали серед дерев. Та другого вечора з'являлися знов. Вони вже не сахалися, як до них говорили. Нарешті дали погладити себе. Роня й Бірк гладили їх за кожної нагоди, і коникам це начебто подобалося, а однаково в їхніх очах світилися лукаві іскорки, ніби вони думали собі нас ви не обдурите. Аж ось одного вечора роня мовила Я сказала, що їздитиму верхи і зараз поїду. Тоді саме була біркова черга доїти кобилу. І громило зі скаженим стояли біля нього і дивилися, що він робить. Ти чуєш, що я кажу? Роня зверталася до громила, тоді враз схопила його за гриву і скочила йому на спину. Коник спробував скинути її, та виявилося, що це буде не так легко, як першого разу. Роня була готова до цього і знала, як їй триматися. Коник довго брикався, поки нарешті таки спекався її. Люто крикнувши, роня полетіла сторч головою додолу. Вона підвелася потовчена проте ціла, потираючи обдерті лікті. Ти був громилом і лишився ним, сказала вона, але я ще тебе вкоськаю. І не відступилася від свого слова. Кожного вечора, подаївши кобилу, діти намагалися навчити громила і скаженого кращих манер. Та до тих шаленців не приставала ніяка наука. І добре нападавшись, роня сказала На моєму тілі вже немає жодного місця, на якому не було б синця і яке не боліло б. Вона штовхнула коника в бік і додала А все через тебе. Та громило спокійно стояв і начебто був страшенно задоволений собою. Роня дивилася, як бірк змагався зі своїм коником. Скажений був такий самий дикий, як і громило, але Бірк мав більше сили, ніж вона. І таки тримався в коня на спині, І справді протримався доти, доки скажений стомився і перестав брикатись. Глянь, Роню. гукнув Бірк, коник утихомирився. Скажений тривожно заіржав, але й далі стояв на місці. Бірк почав плескати його і вихваляти, аж нарешті роня не витерпіла. Як щиро казати, то він анітрохи не краще й захромила, і ти це знаєш. Її дратувало, що Бірк переміг скаженого, а вона не вкоськала свого коника. А ще дужче дратувало, що найближчими вечорами бірк залишав її доїти кобилу, а сам верхи на скаженому кружляв навколо неї, поки вона сиділа навпочіпки під лією. І тільки щоб показати, який він хвацький вершник. Чхати мені на синці, нарешті заявила Роня. Нехай но ну, я видую кобилу, то теж поїду. І справді таки поїхала. Громило ходив поблизу, ні про що не здогадуючись, коли це раптом Роня опинилася в нього на спині. Коникові це не сподобалось. Він помчав, щодуху, намагаючись скинути її. Він був і наляканий, і обурений, бо переконався, що дівчина й далі сидить на ньому. Ні, Роня поклала собі, що цього разу втримається. Вона міцно вчепилася руками йому в гриву, стиснула коліна і все ще не падала. Тоді коник кинувся просто в гущавину, Ялиновий сосновий гіля свистіло роні повз вуха, громило мчав, мов вітер, і вона злякано закричала Рятуйте, я полечу до бісової матері, рятуйте. Але громило геть знавіснів він так біг, ніби хотів луснути з натуги, і роня кожної миті чекала, що впаде і скрутить собі в'язи. Та враз за ними погнався бірк на скаженому, і цей коник виявився меткішим за громила. Він швидко догнав його, а далі й випередив, тоді раптом бірк зупинив його перед самим громилом, який мчав за ними щодуху. Громилові довелося зненацька стати, і Роня з розгону сунулась йому майже на голову. Але вона міцно трималася за гриву і відразу знов сіла на своє місце. Громило стояв ошелешений, йому вже не хотілося бігти. З нього капала піна, він весь тремтів. Тароня попласкала його, почала хвалити, що він так гарно біг, і це заспокоїло коника. Хоч насправді тебе треба було б відшмагати пописку, сказала вона, бо це просто диво, що я й досі жива. А ще більше диво, що ми їдемо верхи, сказав Бірк. Бачиш, тепер ці поганці обидва нарешті збагнули, як їм треба поводитись і хто, кого має слухатись. Діти неквапом поїхали назад до кобили, взяли молока і пустили громила та скаженого гуляти в лісі, а самі пішли додому, до своєї печери. Бірку, ти помітив, що Лія почала давати менше молока? Помітив. Мабуть, вона ходить уже з новим лошам, відповів Бірк. Скоро й зовсім перестане доїтися. Тоді нам знов доведеться пити самоводу, сказала Роня, та й хліб у нас скоро скінчається. Борошно, яке роня взяла з дому, скінчилося. Діти спекли останні коржі на розжарених каменях печі. В печері ще була одна хлібина, та скоро і її не стане. Вони знали, що не голодуватимуть. У лісі було повно озерець з рибою, птахів також водилося чимало. Титирука чи готура завжди можна було спіймати в сельце, якщо притисне голод. Корінці й листя, яке годилося на їжу, роня й так збирала. Цього її навчила Ловіса, і вже доспіла малина її багато червоніло там, де буря повалила ліс, а скоро надійде й пора чорниць. Ні, ми не голодуватимем», сказала Роні, – сказала Роня, але перший день без хліба й молока буде важкий. І той день настав швидше, ніж вони сподівалися. Лія кожного вечора віддано і ржала, коли діти гукали її, але видно було, що вона вже віддоювалась. Нарешті, одного разу Роня видоїла всього лише кілька крапель молока. Лія, вочевидь, давала їм знаки, що вже годі доїти її. Тоді Роня обняла кобилу за голову і заглянула їй у вічі. Дякуємо, Лія, за все. Гарно нам було з тобою. Другого літа в тебе знову знайдеться лошадко, правда, і молоко буде, але його питиме твоя дитина, а не ми. Роня приголубила кобилу. Їй хотілося вірити, що та розуміє її слова, тому вона сказала Біркові подякуй і ти, Лії, і Бірк теж подякував кобилі. Того ясного літнього вечора діти довго пестили Лію, а коли залишили її, вона ще трохи прийшла за ними, неначе розуміла, що настав кінець на звичайній пригоді в її житті, зовсім не схожій на ті, які бувають у диких коней. Малі люди, з якими вона пережила ту надзвичайну пригоду, тепер ішли від неї, і вона ще хвилину постояла, дивлячись їм услід, аж поки діти зникли між деревами. Тоді вернулася до свого табуна. Інколи роня збірком бачили лію вечорами, коли приходили кататися на своїх кониках. І якщо гукали її на ім'я, вона у відповідь іржала, але не відлучалася від табуна, щоб побути з ними. Вона була дикою кобилою і ніколи не стала б свійською. Зате Громило та Скажений радо підбігали до дітей, тільки но вони з'являлися. Тепер для них це була найкраща розвага мчати на випередки зі своїми вершниками на спинах. Та з збірком не могли натішитись довгою їздою вздовж і впоперек по лісі. Та одного вечора. За ними погналася літавиця. Коні схарапудились і перестали слухатися вершників. Гроні й Біркові не лишалось нічого іншого, як зіскочити з них і пустити їх, хай біжать куди хочуть. Без вершників коні не мали чого боятися, літавиці ненавиділи тільки людей, а не лісових тварин. Але самі діти тепер опинилися в скруті. Охоплені страхом вони кинулися в різні боки. Літавиця так не зможе спіймати їх обох зразу, а роня з бірком знали, що в дурості вона пробуватиме погнатися саме за обома. І в цьому був їхній порятунок. Поки літавиця гналася за бірком, роня встигла сховатися. І гірше було біркові, та коли розлючена літавиця відвернула погляд, шукаючи роню, і на мить забула про хлопця, він швидко заліз під скелі і причаївся там чекаючи, що вона кожної миті може його знайти. Та б літавиць була така натура, що коли вони чогось не могли побачити, то воно переставало для них існувати. Тепер уже там не було жодної людської істоти, якій літавиця видерла б очі, тому вона полетіла вгори розповісти про це своїм жорстоким сестрам. Бірк бачив, як літавиця зникла, а коли впевнився, що вона більше не вернеться, погукав роню. Дівчина вилізла зі свого сховку під густою ялиною, і вони аж затанцювали з радощів, що врятувалися. Яке щастя, що жодного з них не роздерто чи не забрано в печери високо в горах, у довічний полон. У матісовій фортеці такого страху не наберешся, сказала Роня, та коли в тебе навколо лопотять крильми літавиці, хоч не хоч, а знаєш, що таке страх. Громила і скаженого ніде не було видно, тому дітям довелося долати довгий шлях додому пішки. Та я ладен іти цілу ніч, аби тільки втекти від літавиць, мовив Бірк. І діти рушили лісом додому, тримаючись за руки. Вони без угабу розмовляли, радісні й схвильовані після пережитого страху. Почало смеркати, западав чудовий літній вечір. І діти говорили про те, як тут гарно, навіть коли є й літавиці, як чудово жити на волі в лісі, вдень і вночі, під сонцем, під місяцем і зірками, серед тихого плину часу милуватись весною, яка щойно скінчилася, літом, яке тепер тривало, і осінню, яка невдовзі мала настати. Але зима, почала роня і замовкла. Діти бачили товстогузиків, поночівників, сірячків, що хихотіли, і мимрили щось навкруги, зацікавлено визираючи, то за дерева, то за каменя. Ця темна сила живе собі в лісі і взимку, мовила роня, і вона знов замовкла. Сестро моя, тепер же літо, сказав Бірк. Так, літо, погодилась Роня. І це літо я берегтиму в своїй пам'яті, поки й житиму, додала вона. Бірко глянув навколишній ліс, огорнений сутінком, і його опанував якийсь дивний настрій. Груди йому, невідомо чому, ніби здавив легенький смуток. Але ж навкруги сама лише краса літнього вечора й тиша. Чого ж сумувати? Так, літо, мовив він і глянув на Роню. Літо? Яке я пам'ятатиму до віку». Нарешті вони добулися до ведмежої печери і побачили, що на площинці перед нею на них чекає плескатий. Плескатий був такий, яким Роня знала його завжди з приплесканим носом, розкуйовдженим чубом і нечесаною бородою, але тепер їй здалося, що кращого видива вона ніколи не бачила. Радісно крикнувши, вона кинулась до нього. Плескатий це ти, невже ти, невже, невже ти прийшов? З радощі вона почала затинатися. Гарний звідси краєвид, сказав плескатий. Видно і річку і ліс. Роня засміялася. Так, видно, і річку, і ліс. Ти тому прийшов сюди? Ні, ловіса прислала мене з хлібом, відповів плескатий. Він розв'язав шкіряну торбу і витяг п'ять великих круглих хлібин. Роня не втрималась і знов крикнула Бірку, ти бачиш, хліб нам принесли хліба. Вона схопила хлібину, підняла її, понюхала, і в очах у неї виступили сльози. Материн хліб, я вже забула, що на світі є таке добро. Роня почала відламувати великі шматки і запихати їх у рот. Вона хотіла дати хліба й біркові. Але він стояв збоку, потемнілий на виду, мовчки, не взявши в неї шматка, зайшов до печери. Так, Ловіса прикинула, що ви вже, мабуть, сидите без хліба, пояснив плескатий. Роня жувала на весь рот, наче з роду не їла нічого смачнішого, і відчувала, що тужить за матір'ю. Вона знов не втрималась і запитала. Звідки Ловіса знає, що я у ведмежій печері? Плескатий пирхнув. Невже ти вважаєш, що твоя мати дурна? де ж би ти ще була? Він задумливо дивився на дівчину. Ось вона сидить перед ним, їхня роня, їхня люба, гарненька роня, і водно напихається хлібом, наче це єдине, чого їй бракувало в житті. Йому треба сказати, чого він прийшов, сказати хитро, напучувала його Ловіса, тому він і боявся, бо плескатий був зовсім нехитрий. Роню, почав він, ти ще не скоро вернешся додому. У печері щось заторохтіло. Там був хтось усе чув і хотів, щоб Роня про це знала. Але Роню тепер цікавив лише плескати, скільки їй хотілося всього розпитати в нього, про що тільки їй не куртіло довідатись. Плескати сидів поруч із нею, та коли Роня вирішила щось запитати. Вона ніяк не змогла присилувати себе глянути на нього. Погляд її перебігав по річці, по лісі, і запитала вона так тихо, що плескатий насилу розчув. Що тепер робиться в матісовій фортеці? І плескатий відповів їй правду. Тепер у фортеці сумно. Вертайся додому, роню. Роня й далі дивилася на річку й ліс. Мати послала тебе, щоб ти сказав мені це. Плескатий кивнув головою. Так, без тебе нам тяжко, роню. Всі чекають, коли ти повернешся. Роня дивилась на річку і на ліс, тихо запитала І батько, він також чекає, щоб я повернулася додому. Плескатий вилаявся. Сатанинське поріддя. Хто знає, що він думає і на кого чекає. На якийсь час запала мовчанка, тоді Роня запитала він коли-небудь згадує про мене. Плескатий посовався. Саме тепер йому треба було повестися хитро, тому він змовчав. Кажи те, що є, мовила Роня. Він ніколи не згадує мого імені. Ні, не згадує, неохоче признався плескатий. І ніхто не зважується згадати тебе при ньому. Хай йому біс. Він вибувкав те, про що ловіса наказувала йому мовчати. Гарні тобі хитрощі він благально глянув на Роню. Але все буде добре, доню, аби ти тільки вернулася додому. Роня похитала головою. Я ніколи не вернуся, не вернуся, доки я не матісова дитина. Можеш йому передати це так, щоб у матісовій фортеці аж загриміло. Красно дякую, сказав плескатий. Передати йому таке, зважився б хіба що лисий пер. До речі, лисий пер став зовсім нікчемний, розповів дівчині плескатий, та й чому б він мав бути дужий, коли у фортеці тепер немає життя. Матіс водно лається і бурчить, ніхто йому вже не може догодити, і розбій сходить на нібець, ліс кишить охоронцями, блазня вони спіймали і посадовили на хліб і воду в одній із старостиних в'язниць. Там сидять також двоє борчених розбійників. І староста, кажуть, заприсягся, що протягом року всі розбійники з Матісового лісу будуть спіймані і зазнають заслуженої кари. Плескатий не мав уявлення, що це означало. Може, їх повісять? Він тепер ніколи не сміється? запитала Роня. Плескатий вражено глянув на неї. Хто, староста? Ні, матіс, мовила Роня. Плескатий побожився, що ніхто не чув матісового сміху від того ранку, коли роня в нього на очах перестрибнула пекельну прірву. Плескатому треба було вертатися, поки не стемніло. Добре було б завидна дійти додому, але що він скаже Ловісі? І він почав знову. Роню, вертайся назад, чуєш, іди додому. Роня похитала головою і відповіла. Передай вітання матері і подякуй їй за хліб. Плескатий квапливо засунув руку в турбину. Світе мій! Я ж забув віддати тобі сіль. Ото б перепало мені, якби я приніс її назад. Роня взяла турбинку з сіллю. Моя мати думає про все, знає, що потрібне в житті, але як вона здогадалася, що в нас лишилося якихось кілька дрібок солі. Мабуть, правда, що мати відчуває. Коли її дитині щось дуже потрібне, сказав плескатий. Тільки така мати, як моя, мовила Роня. Вона довго стояла і дивилася вслід плескатому, дивилась, як той спритно ступав вузеньким виступом уздовж гірського узбіччя, і аж коли він зник, повернулася до печери. Он як ти не пішла з ним до свого батька, озвався Бірк. Він уже лежав на своїй постелі з ялинових гілок. Роня не бачила бірка в темряві, але почула його слова, і цього було досить, щоб розсердитись. У мене немає батька, сказала вона, і якщо ти не шануватимешся, то не буде й брата. Пробач мені, сестро, якщо я несправедливий до тебе, мовив Бірк, але я знаю, що тобі часом спадає на думку. Так, відповіла з темряви Роня. Я часом думаю про те, що одинадцять зим уже прожила, а дванадцятої настане моя смерть, а мені б ще кортіло побути тут, на землі. І якщо ти можеш зрозуміти це, не думай про зиму, мовив Бірк, тепер літо. І справді, було ще літо, з кожним днем розкішніше, ясніше і тепліше. Такого теплого літа діти ще не пам'ятали. Щодня у спеку вони купалися в холодній річці, плавали й пірнали, мов двоє видринят. пускалися за течією, поки шум водоспаду, ненатлого, ставав такий гучний, що роня збірком відчували він надто близько, і плисти далі не можна. В тому місці вся вода з річки спадала у глибоке провалля, і ніхто б не лишився живий, якби туди попав. Діти знали, де починалася справжня небезпека. Тільки но ну, я помічаю, що з води витикається ненатлий камінь, казала Роня, то знаю, що далі краще не плисти. Ненатлим каменем звали велику скелю посеред річки недалеко від водоспаду. Для Роні й бірка вона була застережним знаком, попереджала, що треба негайно вертатися до берега. Та вернутися, бувало, не так легко. Потім, засапані і посинілі з холоду, вони лежали на камінні, грілися на сонці і з зацікавленням спостерігали за видрами, що без угаву пірнали і знов виринали біля берега. Коли спека спадала і день хилився до вечора, вони йшли до лісу кататися. Громило і скажений якийсь час трималися осторонь. Літавиця так їх налякала, що коники боялись і тих, хто сидів тоді в них на спині. Вони довго боязко тікали від Роні і бірка, але тепер коники те вже забули. І йшли на поклик дітей, бо хотіли знов побігати на випередки. Роня й Бірк пускали їх мчати, куди очі бачать, а як вони зганяли свій запал, довго неквапом їздили по лісі. Приємно їздити верхи такого теплого літнього вечора, сказала Роня, а сама думала чому в лісі літо не триває весь час і чому вона відчуває не саму лише радість? Роня любила свій ліс і все, що в ньому було, любила всі дерева, всі озерця і гадки, всі струмочки, повз які вони проїздили, всі зарослі мохом камені, всі малинові зарості, і всі ті місця, де росли чорниці, любила всі квіти, всі тварини, всі пташки. То чому її часом поймав смуток і чому колись мала настати зима? Про що ти думаєш, сестро? спитав Бірк. Думаю, що під цим велетенським каменем живуть поночівники, відповіла Роня. Я бачила, як вони то танцювали навесні. Поночівників і товстогузиків я люблю, а сірячків і літавиць ні, сам знаєш. Знаю, а хто їх любить, мовив Бірк. Тепер швидше починало смеркати. Білі ночі минули. Ввечері діти сиділи біля багаття і дивилися на бляклі зірки, що мерехтіли на небі. І коли морок густішав, над лісом зринало все більше і більше тих зірок, утворюючи цілі снопи і пасма. То все ще було літнє небо, але Роня знала, що ті зірки хотіли сказати, скоро настане осінь. Еге ж, я ненавиджу, сказала Роня. А однаково дивно, що вони так довго не турбують нас, мабуть, не знають, що ми живемо у ведмежій печері. Це просто тому, що їхні печери розташовані в горах по той бік лісу, а не над річкою, заперечив Бірк. І, мабуть, цілячки тримали язика за зубами задля свого власного спокою, а то літавиці давно вже навідувались би до нас. Гроня здригнулась. Краще не говоримо про них, мовила вона. Бо ще приманимо їх собі на лихо. Настала ніч, потім ранок, а тоді новий теплий день, і діти, як завжди, пішли купатися. І ось з'явилися літавиці не одна чи дві, а багато, велика, страшна зграя. Від них аж потемніло, так як було багато. Вони ширяли над річкою, пронизливо верещали і вили го го, го гарні людинки в річці. Зараз полється кров Го-го-го!» «Пірнай, Пірнай, роню. крикнув Бірк. Діти пірнули і попливли під водою, аж поки довелося виструмати голову і хапнути повітря, щоб не задихнутись. Побачивши, що небо чорне від хмари літавиць, вони зрозуміли, у яку безвихідь попали. Тепер їм не було дидітися від них. І літавиці подбають про те, щоб мені не треба було боятися зими, і гірко подумала Роня, почувши їхній невгавний крик. Гарні людинки в річці, зараз вони будуть роздерті, зараз проллється кров Го-го-го!» Проте літавиці не зразу нападали на свою жертву, а любили спершу полякати й помочити її. Звичайно, зараз вони почнуть роздирати і вбивати цих людинок, але майже так само приємно було літати навколо них, верещати і вити, чекаючи знаку головної літавиці Пора. А головна літавиця, найзавзятіша і найжорстокіша з усіх, ширяла великими колами над річкою. «Го-го-го!». Квапитись їй нема чого, але чекайте, зараз вона перша запустить пазурі в котрусь із тих людинок, що бовтаються у воді. Чи їй почати з тієї чорноголової? Того з рудою головою не видно, та він теж зараз випірне. ого-го-го, -го -го. багато гострих пазурів чекають на нього. ого-го-го-го. Роня пірнула, потім знов випірнула і хапнула повітря. Вона пошукала очима бірка, але його ніде не було видно, і роня застогнала з розпачу. Де він? Може, втонув, чи залишив її саму з літавицями? Бірку. злякано гукнула вона. Бірку, де ти? До неї шугнула літавиця, і роня заплющила очі. Бірку, брате мій, як ти міг залишити мене саму в такій страшній біді. го, -го" – заверещала літавиця. Зараз полється кров. Але вона ще хотіла трохи почекати лише коротку хвилину, а тоді го – «Го-го-го!» Літавиця почала описувати нове коло над річкою. Раптом Роня почула Бірків голос. Роню, гайда сюди швидше. Річкою пливла зламана вітром береза, ще з зеленим листям на гіллі, і бірк міцно тримався за неї. Роня бачила тільки його руду голову над водою, але він був тут, не залишив її саму. Ох, як їй полегшало. Хоч їй уже не треба поспішати, течія скоро принесе березу, і до нього можна буде досягти рукою. Роня пірнула, трішки пропливла під водою. І опинилась недалеко від бірка. Він подав руку й підтяг її до себе. Тепер вони, тримаючись за ту саму гіляку, були добре сховані під густим листям берези. Ох, Бірку, відсапуючись, мовила Роня. Я думала, що ти втонув. Ще ні, відповів Бірк. Але скоро втону. Чуєш гук водоспаду. І Роня почула навальний шум води. То був голос ненацлого. у той вир тягла її течія. Роня знала і бачила, що вони вже зовсім близько від водоспаду. Течія стала прудкіша, а шум гучніший. Дівчина відчула, як нестримно несе її річка. Скоро, скоро їх поглине вир, який затягає в себе людину тільки раз уперше і востаннє. Роня хотіла бути колобірка. Вона притулилася до нього і знала. Що Бірк відчуває те саме краще водоспад, ніж літавиці. Бірк поклав їй руку на плече, хоч що їх чекало, але вони разом брат і сестра. Тепер їх ніхто не розлучить. А літавиці люто шугали над річкою. Де ділися людинки? Пора вже їх роздирати, чому їх немає. По воді пливло тільки дерево з густою кроною, яке течія швидко несла вниз. Того, що ховалося під зеленим листям, літавиці не бачили, тому вони люто шугали навколо, шукаючи своїх жертв. Тим часом роня і бірк відпливли вже далеко і більше не чули крику літавиць, чули тільки шум, який дедалі гучнішов, і знали, що тепер водоспад зовсім близько. Сестро моя, сказав Бірк. Роня не почула голосу, але побачила по його губах, що він сказав, і хоч жодне з них не чуло ні слова, вони розмовляли. Про те, що конче треба було сказати, поки ще не пізно, про те, як гарно когось любити так, що навіть не страшно найгіршого. Саме про це вони говорили, хоч жодне з них не чуло ні слова. Потім вони перестали говорити, лише заплющивши очі, тримались одне за одного. Раптом ними так труснуло, що вони отямились. Береза напливла на нетланий камінь. Поштовхом її обернуло, вона змінила напрямок, і, перш ніж її встигла знов захопити течія, пропливла чималу відстань до берега. Спробуй, мороню. крикнув Бірк. Він відірвав її від берези, за яку вона трималася. І вони відразу занурились у пінявий вир. Тепер їм треба було змагатися кожному окремо, боротися за життя з немилосердною течією, яка з усієї сили намагалася затягти їх у водоспад. Роня з бірком бачили тихе плесо біля берега, і воно було так близько, близько, а проте ще дуже далеко, не надлий таки переможе, подумала Роня. Вона вже не мала сили, їй кортіло здатися, просто зануритись у воду, скоритися течії, що тягла її з собою, і зникнути у водоспаді. Але попереду був бірк, він повернув голову і глянув на роню. Він раз по раз оглядався на неї, і вона знов починала змагатися, починала знов і знов, аж поки відчула, що більше не може. Та на той час вона вже досягла тихого плеса і бірк потяг її за собою до берега, потім і він знесилів. Але ми мусимо доплисти. Ти мусиш доплисти, задихаючись, проказував він. Із смертельного розпачу вони таки вилізли на берег там, зігріті сонцем, вони в мент поснули, навіть не усвідомивши, що врятувалися. До ведмежої печери вони прийшли, коли сонце вже заходило, і побачили, що на площинці сидить ловіса і чекає на них. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.